Гаспол. Мене звати Коротенко Галина Вікторівна. Я є режисером театру «Тандем». Ми своїм театром рік назад на базі районного будинку культури отримали звання «Народний». Ми цьому дуже раді, пишаємось цим. Працюємо ми ще не дуже багато. Ми з моїм основним складом акторів знайомі десь приблизно 2 роки. За цих 2 роки ми, звичайно, багато чого вже змогли зробити, ми спрацювалися, гарно знаємо один одного, знаємо всі наші сильні і слабкі сторони. І тому в основному репертуарі п'єс, які ми ставимо, ми стараємося підбирати на тих акторів, на цей основний склад, який у нас є. В основний склад акторів «Тандему» входять Данило Колісник, Настя Цюбінська, Денис Чорний, Леся Катілова, Віталік Івановець. Зараз останнім часом до нас ще приєдналося кілька нових акторів, чому ми також дуже раді. Це Ваня Лобачов і Надя Асафатов. На даний момент ми працюємо над дуже цікавою річчю, яку ми хотіли дуже давно поставити. Ми, чесно кажучи, всі разом мріяли про те, щоб зробити мюзикл. У нас в Кам'янці-Подільському такого ще ніхто не робив. Спочатку у нас ця ідея визрівала, ми думали над тим, який би взяти мюзикл, такий, який би був цікавий і для роботи актора, і для того, щоб подивитися на це зі сторони глядачу. І тому такими спільними зусиллями залишились працювати над мюзиклом «Бременські музиканти». Мюзикл цікавий, веселий, в ньому дуже є багато музики, є над чим працювати. Працюємо ми спільно з хореографом над цим мюзиклом. Хореографи з студії «Авангард», керує ними Тетяна Статнік. Разом у нас такий вийшов гарний, знову ж, тандем. Це ще раз говорить про те, як ми вибирали нашу назву. Це говорить про те, що ми об'єднуємо разом багато творчих цікавих людей. І от такі спільні ідеї, які ми втілюємо в життя, я думаю, що вони є креативними. Принаймні, ми стараємося, щоб вони були такими і так виглядали. Ми молодий театр, у нас ще немає такої великої історії. Ну, але все одно за цей час, що ми існуємо, ми вже змогли дещо поставити, показати на глядача. Першою нашою такою великою роботою був спектакль «Граємо дружну сім'ю» або «Гарнір по-французьки» французького автора. От. Це, скажімо так, ми пробували, ми притиралися один до одного в роботі над цим спектаклем. Ну, я думаю, що він у нас вийшов достойний. Потім ми працювали над Марусею Чурай, з якою ми приймали участь в минулому році. В кінці жовтня був конкурс обласний «Подільська сцена» театральних колективів аматорських. Ми в ньому приймали участь. Ну, можливо, ми десь щось трішки не допрацювали, тому що нас трошки запізно попередили про цей конкурс. Ось, тому зайняли ми на ньому тільки 2-е місце. Ну, але все одно, я вважаю, що для нашого молодого активу це також є досягнення. Крім того, ми працювали над різними невеличкими такими кусочками, зробили концерт, присвячений жінці. Там ми також працювали знову ж в тандемі з художниками, які займаються на базі Центру дитячої творчості. Це художня студія «Колорит». Вони працювали з пісочною анімацією, ми в свою чергу це все обрамляли, скажімо так, поезією і різними там такими цікавими штучками. Планів у нас, звичайно, багато на майбутнє. Ну, для початку це, звичайно, нам би хотілося поставити цей мюзикл, над яким ми працюємо, якомога швидше. Цей мюзикл, це буде для нас, це така, ну, можливо, якась чергова ходинка в нашій роботі, скажімо так, на яку ми вийдемо і станемо ще, можливо, трошки кращі і вищі в професійному.
хочеться побажати всім талановитим і людям, які люблять театр і люблять мистецтво, хочеться побажати вам гарного видовища. Хочеться, щоб в нашому місті якомога більше було якихось культурних подій, які дійсно би відповідали культурному рівню мешканців нашого Кам'янця Подільського. Хочеться, щоб люди бачили гарні речі, ходили на гарні вистави. Ми будемо працювати, будемо прагнути до того, щоб відповідати цьому хорошому рівню. Бажаю вам найкращого. Приходьте до нас на наші вистави і концерти.